чужити. Я є тягарем суспільства. Ці слова Романа Кисляка, якого вигнали з ресторану просто через те, що у нього ДЦП, вразили десятки тисяч людей. Люди обурювались у соцмережах, почали пропонувати допомогу. А на каву Романа запросила навіть дружина президента. Буду рада зустрітися з тобою за фаліжанкою кави. А ось і відповідь уже відомого на всю Україну Романа. Чоловік почав акцію «На каву з другом», аби люди з особливими потребами змогли посидіти на каві з кожним. Будемо пити каву. Та попрошують на каву до друзів, таких як я. Для всеукраїнського флешмобу Романові друзі допомогли зняти ролик. Запрошувати людей з особливими потребами в ресторани, кафе, щоб вони були помітні в публічному просторі. Тим часом у львівському ресторані «Вапіано» уже почали проводити майстер-класи для офіціантів. Як надавати послуги людям з особливими потребами, дає підказку Роман зі синдромом Дауна і керівник центру «Емаус». Більше повага до Бога, а потім повага до ближнього. Важливо, щоб були такі стосунки рівності, що ми не є вище, ніж ця особа. Природність перш за все. Також слід бути неквапними, аби їх легше розуміли. Третє – не боятись, адже люди з особливими потребами дуже добре відчувають психологічний стан співрозмовника. Офіціанти розповідають – урок засвоєно. Перш за все – зрозуміння, з повагою. Їм потрібно допомагати в нашому житті, тому я думаю, що такий прикрий випадок вже не повториться ніколи. У Львові вчитимуть толерантності не лише в ресторанах, а й в будь-яких закладах громадського харчування, магазинах. Бо ти на землі людина. І хочеш того? Чи ні? Усмішка твоя людина. Мука твоя людина. Хоче твоя. Одні. Христина Шевченко, Віталій Чвак. Головні новини.